Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо про те, як вже постраждав міжнародний пісенний конкурс «Євробачення» під час карантину. З нами на скайп-зв'язку людина з команди «Євробачення», людина з офіційної делегації української на «Євробаченні» Макс Лукашук. Доброго дня, Макс! Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, як цього року у зв'язку з такою пандемією коронавірусу в світі перенісся конкурс Євробачення? Що буде цього року? Чим фани будуть тішитися? Так, вірно. Цього року Євробачення скасували і перенесли його організатори на наступний рік через пандемію коронавірусу. Спочатку фани були дуже цим розчаровані, але зараз ще більше розуміється, що це було правильне рішення, оскільки ми бачимо, що пандемія не скінчається. Але для того, щоб втішити фанів, організатори Євробачення вирішили зробити онлайн-концерт. 16 травня цього року відбудеться концерт всіх учасників цьогорічного Євробачення, який відбуватиметься за допомогою онлайн-трансляції через інтернет. Кожен учасник буде знімати свій виступ у студії своєї країни, а сам концерт транслюватиметься на каналах Євробачення. Як будуть голосувати фани за своїх улюбленців, за свої країни? Як це буде відбуватися? Цього року голосування не буде, це буде просто концерт для того, щоб вшанувати всіх учасників конкурсу. Організатори вирішили, що оскільки вони не можуть провести повноцінний конкурс, то голосування не має відбуватися. Зрозуміло, що з Україною, хто буде від України представляти, буде виступати на цьому концерті? І як проходило, до речі, цього року відбір на Євробачення? От про це розкажіть. Я сподіваюся, всі знають, що цього року Україну мав представляти гурт Go Ace з піснею Соловей. Нацвідбір в цьому році проходив, як завжди, у відкритому форматі, у форматі відкритого голосування глядачів. Всі за цим могли спостерігати. В цьому році на нацвідбір було подано достатньо багато заяв. Відрізнявся він тим, що було дуже багато україномовних пісень, чого не було ніколи. До того ж, в цьому році ми дійшли до такого рівня толерантності, коли на нацвідборі виступало 5 афроукраїнців, чого не було ніколи. Афроукраїнці, круто. Так. Тільки гурт Go A має шанси на перемогу, наразі судити важко, оскільки кожного року пісні, які виконуються мовою країни, мають різні результати. Вони колись займали перші місця і так колись останні. Реакція європейської публіки також неоднозначна, оскільки деяким європейцям дуже незвична така манера виконання, і вони реагують, типу, я не можу це слухати, воно ріже мені вуха, але інші реагують досить позитивно, і таких людей більше, що радує. Ну, давайте згадаємо приклад Руслани, да, яка в 2004 році просто, вибачте на слові, порвала Європу. І сьогодні, коли українські лікарі приїздять до Італії, да, щоб допомогти їм справитися з пандемією, українських лікарів зустрічають піснями Руслани. Власне, дивіться, пройшло скільки років з 2004-го, але запам'ятали насправді цю виконавицю? Звичайно, взагалі я вважаю, що перемога Руслани була найяскравішою від України, оскільки Руслана максимально скористалася цим шансом. У неї було дуже велике світове турне після перемоги на Євробаченні. Вона відвідала сотні країн, отримала дуже багато премій, серед яких також World Music Awards. Це одна з головніших нагород в світі музики, яка існує в світі. Тому вона так всім запам'яталась. Ну дивіться, якщо цього року відбудеться просто концерт, як буде наступного року? Чи ті ж самі учасники будуть виступати в тій самій країні, в якій мали виступати? Чи буде новий відбір? Наступного року організатори дозволили країнам-учасникам
відправити тих самих учасників, які планували з цього року, але це відбувається на вирішує Європейська спілка, так? Ні, вибачте. Це вирішує мовник організатор країни та самі учасники. У випадку з Україною мовником організатором є Національна суспільна телерадіокампанія, та разом з гуртом Blue Alien вони вирішили, що наступного року також буде представляти Україну гурт Go Gay. Таке ж рішення прийняли на сьогодні ще 13 країн-учасників. Але єдина умова Європейської мовної спілки пісні в наступному році мають бути іншими, не такими, які обрали того року, оскільки ці пісні вже були презентовані та вони потрапили до ротації. Ну так, їх вже вивчили, але це є можливість гуртам, да, співакам підготуватися краще до конкурсу, в них є ще рік в запасі, я думаю, що... Так, звичайно, в них є рік на те, щоб написати нові пісні, які будуть ще кращими, ще запальнішими. Так, просто зірвуть всю Європу. Ну, сподіваємося, що Україна напише не гіршу пісню, ні з якою вона мала би їхати цього року. Скажіть, будь ласка, реакцію фанів, ви спілкуєтеся з фанами, да, Євробачення. Як наскільки готові вони сприймати цьогорічний концерт? Чи просто вже немає виходу і нехай вже буде хоча б такий концерт? Ну, скоріше вже немає виходу, і дійсно це є достатньо великою втіхою, оскільки спочатку було дуже велике розчарування, коли Європейська мовна спілка оголосила про скасування Євробачення цього року, але всі радіють цій втісі. Окрім того, зараз щоп'ятниці Європейська мовна спілка влаштовує домашні концерти, це коли учасники Євробачення минулих років із дому співають пісні. Круто. Руслана буде приймати участь в такому концерті? На жаль, зараз я не знаю, але Чамало буде приймати участь 10 квітня. Клас. І це можна буде побачити де? Де будуть транслювати? Це транслюється на офіційному YouTube-каналі Євробачення та у офіційній групі Євробачення у Фейсбуці. Скажіть, будь ласка, Макс, дивіться, за стільки років, да, ви вже стільки років фан цього конкурсу, за всю історію Євробачення було хоча б раз таке, щоб його скасовували, переносили? Нікого такого не було, це вперше за 65 років існування конкурсу його скасували. Були випадки, коли змінювали місце, коли країна, яка перемогла, відмовляла на висока Євробачення, і тому Євробачення приймала країна, яка посіла друге місце. Але такого, щоб повністю скасували конкурс, не було ніколи. Це вперше, цікаво. Ну, не знаю, от ви об'їздили, да, багато країн, багато конкурсів. Що найбільше вас вразило? Можливо, на якомусь конкурсі було щось таке, що ви запам'ятали на все життя? Ну, давайте, крім перемоги Руслани. Ну, взагалі, Євробачення – це те, що запам'ятовуєш на все життя, оскільки коли ти потрапляєш туди хоч раз, ти вже не можеш від цього відмовитись. Це як своєобразний такий наркотик, який тебе затягує, оскільки на Євробаченні завжди панує атмосфера дружності, радості, любові один до одного. Ніколи немає суперечок, хто краще або хто має перемогти. Звичайно, кожен бачить переможця своїм, але ніхто це не нав'язує іншим. Всі один одного люблять і поважають інші думки. А такого, що мене найбільше вразило, це, мабуть, під час Євробачення в Лісабоні в 2008 році зустріч з українською вчителькою, яка йшла на Євробачення. Я був дуже здивований, оскільки це професія, яка не передбачає високу оплату, але вона все ж таки прилетіла до Лісабону заради того, щоб піти на Євробачення. Вона прилетіла з України? Так. Круто. Круто. Квитки на вхід на концерти дорогі? Наскільки? Хто може їх собі дозволити придбати? Кожного року ціни на квитки різні, і це залежить від країни-організатора. Припустимо, коли Євробачення відбувалося в Києві, ціни були достатньо доступними, а Євробачення 2018 в Лісабоні
та 2019 в Ізраїлі були достатньо дорогими, особливо в Ізраїлі. Там навіть влаштували додаткову фан-зону, в якій просто транслювався концерт на екрані, і за вхід до якої також необхідно було сплатити кошти. В Ізраїлі, враховуючи бойові дії, якісь були заходи безпеки посилені, чи все було, в принципі, плюс-мінус спокійно і без різних там ексцесів? Ви маєте на увазі в Україні чи взагалі? В Ізраїлі. В Ізраїлі, так, як і в будь-якій країні, під час проведення Євробачення заходи безпеки на дуже високому рівні. Обов'язково обшукуються всі глядачі, всі учасники, всі члени делегації, проходять обшук метал-шукачами, сканування своїх речей і тому подібне. Самі концерти охороняються, я навіть не знаю, як це назвати, військовими з автоматами і тому подібною технікою. У Ізраїлі, наприклад, особливістю було те, що початок обшуку всіх, хто приходив до зони, де знаходиться Євроарена, розпочинався приблизно за кілометр до цього. Тобто в радіусі 1 кілометр ніхто не міг бути зі зброєю або ще чимось небезпечним. Ну, от якраз продовжуючи тему безпеки, так, війни, останніми роками говорять, що Євробачення – це такий собі політичний конкурс, да? І хто на ньому виграє, в ньому там перемагає, той ніби як та країна, ніби як є фаворитом для там європейської мовної спілки або взагалі для Євросоюзу. Наскільки це правда? Це питання є достатньо складним, оскільки в деяких країнах дуже явно виражений признак голосування за принципом сусідства, коли найвищі бали ставлять сусідам. Окрім того, також виявляються різноманітні політичні події на голосуванні. Але так, щоб самі організатори на це якимось чином впливали. Так, щоб самі організатори на це якимось чином впливали, таких факторів не було помічено. Ну, сподіваюся, і не буде. Ну, і ще один стереотип, що Євробачення – це конкурс для домогосподарок та ЛГБТ-спільноти. Ну, не знаю, скільки я спостерігаю, то я такого не помічала. Ну, хоча вам як фану, як представнику офіційної делегації відніше, от про це, якщо можна. Насправді, я думаю, що цей стереотип. Що цей стереотип з'явився через те, що все ж таки багато домогосподарів переглядають це шоу, а цікавість ЛГБТ-спільноти викликана не стільки переглядом самого шоу, а саме тим, щоб приїхати в місце проведення конкурсу та самовиразитись якимось чином. Дуже багато під час проведення конкурсів різних фріків, цікавих людей, цікавої зовнішності і тому подібне. Звідси і взявся цей факт. Ну і наостанок, на сам кінець, для чого Україні цей конкурс? Ми так знаємо, що ми співоча нація, ми так знаємо, що Україна таки має талант, але для чого нашій країні цей конкурс? Тому що дуже часто, дуже багато в нас завжди якісь скандали під час відбору, там скандали під час того, як їде делегація, ну не знаю там. От наша може просто сидіти собі в своїй країні, бути хорошою співачкою або співаком, або гуртом і не пхатися на ті всі конкурси. Так, багато фриків так роблять, які навіть не намагаються туди потрапити, тому що їм це не цікаво. Але цей конкурс все ж таки, я вважаю, нам потрібен, оскільки він відкриває Європі Україну, а Україну відкриває Європі. Відбувається постійний культурний обмін думками та тому подібне між учасниками конкурсу. Ну, сподіваюся, що наступного року ви поїдете таки. Де буде відбуватися конкурс ще раз? Як зараз планують організатори, це буде в Роттердамі, там, де він мав відбуватись цього року, але це рішення ще не остаточне.
Ну, тим не менш, сподіваюся, всі віруси від нас таки підуть, і Європа разом з Україною зможуть потішитися цьому пісенному конкурсу. Дякую вам, Макс, за те, що ви вийшли до нас на зв'язок, за те, що ви нам прокоментували все ж таки, що відбуватиметься з конкурсом Євробачення. А нашим телеглядачам я хочу сказати, що співати під час війн, співати під час епідемій не тільки можна, а й корисно. Навіть, бачите, Євробачення за 65 років не припинило свого конкурсу, а перенесли його на наступний рік. Тому наслідуйте, не знаю, Руслану, наслідуйте Вірку Сердючку, наслідуйте Джамалу. Це ті люди, які двоє з них перенесли перемогу Україні в пісенному конкурсі. Будьте щасливими, співайте, радійте, і все в нас буде добре. Головне, залишайтеся здоровими, любіть Україну, любіть своїх виконавців, слухайте українське і живіть в кайф. І не перемикайте телеканал відкритий, тому що ми відкриті для вас і ми готуємо для вас найцікавіші новини. Дякую вам за увагу, до побачення.